Після канікул за нові меблі. В їдальні другої школи нові столи та стільчики. Зібрали обідні комплекти напередодні Нового року. Поверхня столів – швейцарського виробництва з антивандальним покриттям та міцним металевим каркасом, розповідають в школі. За одним столом можуть розміститися до 8 учнів. До комплекту меблів включили окремі столи для старшокласників. Попередньо планувалось, що в обідній зоні встановлять різнокольорові меблі, зазначає Олена Комарова. Нам показали, що світло-сіра на такий приємний цвіт, і я думаю, що все буде добре, ми будемо за ними ухажувати, діти, сподіваюся, що теж з розумінням віднесуться. Ми проведемо роботу, ще поговоримо про те, що треба беречь, що це надовго, щоб радувало кілька поколінь. Столі дійсно оригінальні, вони такі устойчиві, качатися на них не будеш розкачувати. Сподіваюся, що вони прослужать довго. Проте ремонтні роботи в шкільній їдальні продовжаться і у 2022 році. В харчоблоці досі не під'єднана вентиляційна система, не встановлена металева стеля, не проведено низку оздоблювальних робіт. Незважаючи на всі незручності, кухня почала працювати ще в листопаді. Роботи, які ми планували, що завершаться до 1 вересня, розтягнулися. Сьогодні ми вже маємо навіть не 1 січня, а 4 січня, і роботи на харчоблоці не завершені. Хотілося б, звичайно, щоб воно вже було остаточно завершено. Там були певні проблеми з обладнанням, тому що по проєкту обладнання було одне, привезли обладнання інше, і розташування його змінилося. Потім були проблеми з проєктними рішеннями, потім були проблеми, тобто тут постійно щось випливало, і це все затягувало. Загальним таким зовнішнім виглядом я, наприклад, задоволена. Мені подобається, що воно сучасне, що воно таке світле, свіже, і дуже сподіваюся, що сподобається дітям. З підрядною організацією, яка виконувала капітальний ремонт шкільної їдальні, 31 грудня закінчився термін дії договору. Продовжити договір в УКБ не будуть. У 2022 році управління капітального будівництва оголосить новий тендер. Ми прекратили з ним договірні відношення, ми закрили з ним основний договор, і тому ми об'являємо тендер на виконання робіт. З 17 січня почнемо об'являти тендер. Попередня вартість 1,8 мільйона гривень. Цю вартість входить роботи по доведенню відділочних робот по самої кухні, роботи по підсобне приміщення. Цю вартість входить роботи по зовнішнім мережам вентиляції. Також там входять доробка освітлення, пожежної безпеки. На задньому дворі, там де ми встановили зовнішній блок системи вентиляції, там входить благоустрій. Реконструкцію в їдальні другої школи проводила підрядна організація ТОВ «Електроеталон». Ми зв'язалися з керівником Сергієм Дяконовим. Він не виключає, що його фірма візьме участь в тендері і цього року. Водночас пояснює, що завершити ремонтні роботи в їдальні минулого року завадила низка причин. В связи с финансированием затянуто. У меня была куча писем еще с мая месяца прошлого года, просьба выполнить коррегирование проекта в связи с изменениями. В августе месяце коррегирование проекта в связи с увеличением количества оборудования и так далее на кухне. Одна из вентиляций функционирует полностью, а вторая была на коррегировании. После коррегирования вам выдается проектная документация, на основании проектной документации она дальше собирается. У нас такой проектной документации нет. На завершення ремонтних робіт в їдальні другої школи в бюджеті передбачено 1 мільйон 800 тисяч гривень. Вартість комплекту меблів в обідній зоні коштувала більш ніж 700 тисяч гривень. На капітальний ремонт їдальні з міського бюджету всього витратили близько 10 мільйонів гривень.